Юрій Чорний запропонував видати цю книжку, попрацювати над нею. То перше, що мене злякало, це була назва. Так, оцей Зекамерон якось мені прозвучало надмірно постмодерністично, як я собі уявляв, про що книжка. І тут така грайлива назва Зекамерон, яка явно перегукується з Декамероном. А Декамерон, книжка відома, не дуже серйозна, хоч і події розгортаються під час серйозної епідемії чуми. Ну, але потім, коли я вже почитав книжку, то переконався, що, мабуть, автор мав рацію, так називаючи. Тобто, оскільки з одного боку є чума, або й дві чуми, і Гітлер десь там в підтексті, і роки сталінізму у Радянському Союзі. А з іншого боку, ця книжка відрізняється від багатьох інших книжок табірної теми тим, що автор в ній все-таки намагався бути час від часу дотепним, чи принаймні там якось освітлити ці сторінки гумором. Ну, загалом йому це вдалося. Так? Тобто сам автор в своїй передмові говорить, що він не хотів описувати все те, що він там бачив і пережив в тих таборах. Зрештою, він і згадує Шаламова, в якого весь цей, вся ця чорна атмосфера сталінських таборів вже була бездоганно описана. Тому він якийсь шукав інший шлях і, ну, і загалом знайшов. Так? Тобто, з одного боку, те, що я кажу, гумор, з іншого боку, він, як ніхто з авторів табірної теми, зосереджується на роботі, як саме це відбувається, як вони там миють то золото, добувають, риють в тих шахтах і так далі. Тобто, ну, цим ця книжка і оригінальна, і відрізняється від того масиву табірної літератури. Тому, думаю, у кожному разі цікаво її почитати. А другий важливий момент – це, звичайно, дуже густа присутність українських. Теми української проблематики в цій книжці. Так? Там багато українців, там багато його, там його найближчий друг українець. Думаю, що сьогодні під час презентації про це буде мова. Ну, а зрештою, сам автор чернівчанин. Так, що все це склалося на те, що треба робити і видавати. Мені це видається надзвичайно важливим, тому що для Петера Демонта це свого роду повернення на батьківщину. Він з величезною теплотою завжди писав про Чернівці і думаю, що був би втішений. І з іншого боку, мені видається дивним, якщо б ця книжка повернулася сюди російською. Я свідома тих закидів, так, кожен може прочитати книжку російською. Мені здавалося важливим і навіть символічним зробити її українською. Я мушу сказати, що переклад не є моїм основним фахом. Це радше хобі, і в зв'язку із цим вирішальним мотивом вибору є моя особиста цікавість. Тобто, оскільки я взялась за цю роботу, це вже означає, що мені було цікаво. Це важкий і водночас дуже оптимістичний текст, тому що це книга не лише про те, як страждають, не лише про те, як вмирають, а ще й про те, як виживають і зберігають гідність. Часу, ну, мабуть, від початку до завершення це було 9 місяців, чистої роботи півроку. Основні труднощі були пов'язані із тим, що лексика, яка переважає в цій книзі, зазвичай відсутня в питому українському варіанті, тому що це лексика насамперед табірна, а табірне арго – це російська мова, так склалося традиційно на території колишнього Радянського Союзу. Крім того, це лексика виробнича, зокрема гірнича в даному конкретному випадку, і на території колишнього Радянського Союзу це також була в основному російська лексика. Хочу одразу внести ясність для колег, для шановних гостей. Вернон Крес – це псевдонім. Ми вже з'ясували це, я думаю, це всі розуміють, усвідомлюють. Справжнє ім'я цього чоловіка – це Петер Демонт.
Є пояснення цього псевдоніма, я не буду зараз відволікати вашу увагу на такі дрібниці. Увагу. Тут в післямові є розшифровка, що він мав на увазі, коли придумав собі такий псевдонім. Просто ми повинні розуміти, що за цим іменем ховається інша людина. Так само за цим номером також ховається, ну, та сама людина, це також можна було би просто замість Вернон Крес залишити тут цей номер табірний, і це теж був би Петер Демон, тому що це його табірний номер. Він, коли підписував свої листи, то він завжди писав там колишній Петер Демон, писатель Вернон Крес, зек номер 31504. Ну, в радянських таборах номери на тілі не наколювали, нашивали на одяг, тому таким чином. Стосовно, я би хотів сказати, як ця книжка з'явилася. Писав він її фактично наприкінці 60-х, на початку 70-х років ніби завершив. В той час він уже звільнився давно з табору, жив у селищі Ягідне, це районний центр Магаданської області, працював вантажником, розвантажував, то були 60-ті роки, як я вже сказав, розвантажували вручну. Він працював на базі продовольчо-промисловій. Через цю базу забезпечували усім необхідним всіх мешканців району. А ну, щоб ви собі уявляли, це не такий райцентр і район, як у нас тут маленький на Буковині. Цей район може так, як, дай Боже, пів України, тому що Магаданська область дуже велика. І через ці склади йшла мука, взуття, одяг, посуд, ну все, що хочете. Розвантажували вони це все, я ще раз повторюю, вручну. Він був звичайним вантажником, навіть не бригадиром. А вечорами приходив з роботи, ну і щось йому замало було цієї вантажницької роботи. Такий він був чоловік досить активний, непосидючий. Хотілося йому поділитися цими спогадами, тим більше сприяла ця атмосфера суспільна, хрущовська відлига, якщо ви пригадуєте. Ну, і почав писати, і так воно йому гарно пішло, що він досить швидко написав отакий товстелезний книжку, не знаю, роман, це спогади, ми називаємо це документальним романом. І заховав у сховок. Ясно, що видавати ніхто тоді не збирався цю книжку. Вона лежала, зберігалася у його друзів навіть вдома, не у нього вдома, тому що в нього час від часу здійснювали обшуки. Все-таки він був колишній політв'язень, він не просто був там ув'язнений за якоюсь кримінальною такою статтею, злочином. А політв'язень, тому на початку 70-х, ви пам'ятаєте вже, ну ви не пам'ятаєте, у брежнівські часи трішечки вже ці гайки закручували, обшукували. Коли він нарешті переїхав до Москви, а до Москви він зміг переїхати тільки коли вийшов на пенсію. Він, до речі, тоді розписався з своєю дружиною. Вони раніше там підтримували стосунки, ну але до неї він переїхав жити в 78-му році. Поїхав він без цієї книжки. Книжка продовжувала зберігатися у сховку. Була така там жінка, до речі, з українським прізвищем Вера Амельченко. І вона зберегла її. Десь на початку 80-х він попросив її прислати рукопис йому до Москви. Ще цікавий такий нюанс. Дружина теж долучилася до цього процесу. Для того, щоб в разі обшуку не знайшли, ну що, власне, за книжка, вона переписала її від руки. Ну і так, якби слідчі дивилися, чи там хто обшуковує, ну щось від руки написано, йди знай, що це таке. Можете собі уявити, переписати таку книжку від руки? Мені складно це уявити. Ну і таким чином вона потрапила в Москву. А вийшла вже на початку 90-х, коли з'явився цей можливість друкувати подібного роду літературу. Мені здається, що вона вийшла трохи запізно. Якби вона вийшла в 88-му, 89-му роках, вона б прозвучала, мені здається, зовсім інакше. Тоді був попит на таку літературу табірну. Вона досить так пристойно написана, але, знаєте, з незалежних від автора обставин, як кажуть, зуміли її надрукувати лише в 92-му році. Союз уже розвалився, пам'ятаєте, на той час. Гіперінфляція,
економічні негаразди, і вона не прозвучала так, як повинна була би прозвучати. Ну, ми поїхали, декілька в нас було речей. По-перше, пересвідчитись, потримати в руках грамоту Олександра Доброго про заснування, про перша писемна згадка Чернівців історичного музею. І зустріч з Іриною Петрівною, вже вдовою Петра Демонта. Ми провели в неї досить тривалий час, де звідки дізналися і домовились про те, що вона передасть чернівцям бібліотеку, яка от, в муніципальній бібліотеці тут і є. За нашими плечима. Да, вона от, там його речі. Дізналися про цю непересічну людину чернівчанина, взагалі от, доля якого ми мало знаємо саме періоду того 40-х років, як це насправді відбувалося. І це був той живий свідок, який от вніс 14 на 15 червня 41-го року, якого без всяких судів, слідства і так далі завантажили в товарний вагон і відправили туди подалі. Ось. Далі все це, ну, у нас була дуже цікава його жінка Ірина Петрівна. Я думаю, що в цій книгі, от «За Камерон 20-го віка», вона в 2009 році було її перевидання, і вона передала мені ще ця книжка, в мене є. Ось мені здається, що вона про це мовчить. Вона була журналісткою. Я думаю, що багато до її редагування, мені так здається, доклала й вона зусиль. І те, що вона зберегла, це її заслуга Ірини Петрівни. Ми домовились про бібліотеку, вона була передана чернівцям, ми її розмістили тут. І те, що сьогодні відбувається така подія, це дуже визначна подія, адже є люди, які переклали це на українську мову і українською мовою. І це гарний сигнал. Це заслуга.